Час для літніх канікул школи визначить самостійно. Про це повідомила тимчасова виконувачка обов'язків міністра освіти та науки Любомира Мандзій. За її словами, вчителям необхідний час по завершенні карантину, аби оцінити рівень знань учнів після тривалого дистанційного навчання. Тож на літні канікули школярі зможуть піти за рішенням навчального закладу, якщо педагоги впевняться у належному рівні знань учнів. До слова, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що часткове послаблення карантинних заходів, які може відбутись при зниженні захворюваності на COVID-19 наприкінці квітня, не стосуватиметься студентів та школярів. Для них карантин продовжать. Це зовсім не означає, що аж 1 липня всі учні вийдуть з шкільного подвір'я. Йдеться про те, що зараз учні працюють з вчителями дистанційно, але для того, щоб зрозуміти, що всі школярі мали можливість опанувати матеріал, потрібен час. І цей час залежить від карантину, або він буде передбачений у червні, або у вересні. Цей час визначає школа, і виключно школа у праві врегулювати цю ситуацію. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.